Після 3 років полону додому повернулися двоє українців. Євгена Фоменкова та Олександра Санпітера викрали в Іраку влітку 17-го року. Озброєні люди вивезли їх з готелю та утримували весь цей час на території військової бази. За інформацією ЗМІ, Фоменкова та Санпітера підозрювали у продажу зброї курдам. Звільнення чоловіків на особистому контролі тримав президент Зеленський. Вітаю близьких та рідних повернутих громадян і хочу вкотре запевнити всіх. Українська держава ніколи не кине свого громадянина на призволяще. Передумовою цього є величезна боротьба за кожного українця, який знаходиться в будь-якій державі в таких важких умовах, як ці два громадянина України, які сьогодні повертаються з Республіки Ірак після 3-річного перебування в полоні.